щодо того, що мені щось саме навчання дало, я би, напевно, не сказав. Але ти в університеті, наприклад, не можеш піти на ті спеціальності, які ти можеш піти в коледжі, і все. Просто як котика тебе в басейн кинули англійською мовою, ти все маєш на англійською мовою все розуміти. Десь у мене було в рік 15 тисяч у мене було навчання, а насправді у мене саме їхати в Канаду ніколи не було такого мега-бажання. Вітаю, друзі! Сьогодні у нас дуже актуальна тема для всіх людей, які планують вступати до вищих навчальних закладів тут у Канаді. А, наприклад, я та мій чоловік також плануємо отримати тут вищу освіту вже місцеву. Так що буде дуже цікаво, тим паче сьогодні у нас в гостях Дмитро. Це українець, який вступив до канадського вищого навчального закладу, звісно, закінчив його ще до початку повномасштабного вторгнення, отримав стадію переміт. До речі, Дмитро досить відомий блогер тут в Канаді, і ви могли бачити його в Тіктоці чи в Інстаграмі. І якщо ви його ще не бачили, то, звісно, посилання на його сторінку залишаю в описі до відео. А зараз ми не будемо дуже сильно затягувати це все. Ми переходимо до самого Дмитра і будемо питати його про все, що стосується ВНЗ в Канаді. Та навчання в них, звісно. Ну, я переїхав у 2018 році. Угу. Я приїхав навчатися. Я вчився в коледжі тут, в Торонто, називається Сенека коледж. Це такий дуже популярний коледж для іноземців. Багато там з Китаю, з Індії туди приїжджають. Ну і ось я теж туди поїхав. І я вчився на International Business Management. У мене так спеціальність називалася, але я паралельно працював в логістичній компанії, в якій я досі працюю. Ну, ось так почався, можна сказати, мій шлях в Канаді. А чому ви обрали освіту саме в Канаді? Насправді, я просто хотів поїхати вчитися за кордон. І з тих варіантів, які мені пропонували, це був один, як сказати, англійською cost-efficient. Тобто, по ціні якості це був один з найкращих варіантів, тому у мене вийшло так. Насправді, у мене саме їхати в Канаду ніколи не було такого мега-бажання, тому що, ну, мало хто знає про Канаду, вона ніяк не світиться у цих новинах, так і всі, або там Європа, або вже ти, якщо їдеш кудись, то їдеш в Америку. Але з тих варіантів, які мені пропонували, це були там Нідерланди, Британія та Америка, ну і Канада. І Канада так вийшло, що Канада була найдешевша з одного плану, ну не те, що найдешевша, але один з таких нормальних варіантів, тобто там, звичайно, були дешевші варіанти в інших частинах Європи. Але вибрав Канаду, тому що, по-перше, англомовна країна, знаєте, це дуже дуже важливо, особливо якщо ти не знаєш іншої мови. І просто я хотів поїхати навчатися за кордон, ну і це було теж для мене те, що я хотів цього західного життя. І яка взагалі вартість навчання в Канаді для іноземного студента? І якщо ви знаєте, то для місцевого, так? Все-таки, як багато українців зараз будуть отримувати вже піар, і вже буде інша трохи вартість, правильно? Так, це 100%, і насправді це дуже гарне питання, тому що я навчався, десь у мене було в рік, 15 тисяч у мене було навчання, але це, я би не сказав, що це дорого. Так, для України це велика сума доволі таки, тому що це ж не тільки 15 тисяч за навчання, це ти маєш мати на рахунку там 30 тисяч або більше, тому що вони мають бачити, що у тебе є гроші на те, щоб жити. Тобто ти сюди приїдеш і не на останні там копійки будеш виживати. І навіть якщо ти не витратиш ці гроші, ти маєш їх мати на рахунку, це по-перше. А по-друге, це те, що, наприклад, всі люди, які приїжджають сюди як іноземці, вони мають право списати, по-перше, ці податки. Ти платиш навчання, багато хто не знає, до речі, про це. Але краще піти до бухгалтера, щоб розібратися з цим. І насправді я це зробив тільки 2-3 роки після закінчення навчання, тому що я просто не знав про це. Але це такий важливий момент, тому що ти можеш зберегти собі там 2-3 тисячі доларів просто через податки. Ось. І так, щодо того, якщо ти тут отримуєш permanent resident або громадянство, то тобі там в 3 рази дешевше вчитися. Ось зі мною, і коли я вчився, ті, у кого було канадське громадянство або permanent resident, вони платили десь там 5 тисяч, чи, ну, приблизно, я кажу. Тобто
три рази, умовно кажучи, дешевше. Тому так, якщо хтось хоче навчатися тут і є можливість спочатку отримати піар, то це супер ідея, краще так зробити, тому що так можна зберегти гроші. Але багато хто вибирає навчання саме для того, щоб іммігрувати, тому що коли ти вчишся один рік, тобі дають один рік роботи, work permit, і якщо ти вчишся на програмі, яка 2 роки, то тобі дають на 3 роки work permit. Це що після закінчення. Виходить, після закінчення. Так, після закінчення, що дає тобі там 5 років часу, щоб придумати щось, щоб отримати піар. Щодо англійської мови, наскільки високий має бути рівень англійської для того, щоб комфортно взагалі навчатися, комфортно розуміти ваших там викладачів та професорів, щоб ви могли там, ну, я не знаю, від А2 до С1, що, який рівень буквально от має мати та людина, яка вступає до канадського коледжу чи університету? Так, я вам так скажу, я здав IELTS Academic тоді ще на 6,5. Хоча я, напевно, знав англійську вище, аніж 6,5, то й питання в тому, як ти гарно можеш складати тести. Тобто, напевно, на той час я би сказав, що мій рівень англійської мови десь був 7-7,5 IELTS. Але, ну, це мені так здається, став я на 6,5. І це доволі нормальний рівень, мені було нормально вчитися в коледжі, але все одно через те, що ти, навіть от я навчався на міжнародних відносинах, у мене дуже багато було англійської мови, і я якби спілкувався з іноземцями, але все одно, коли ти приїжджаєш сюди, і тобі треба просто як котика тебе в басейн кинули англійською мовою, ти все маєш на англійською мовою все розуміти. І для мене, наприклад, було навіть не те, що я не розумів, а те, що важко читати літературу. Тобто, коли ти навчаєшся, тобі постійно треба багато читати, і ти не можеш, як українською, знаєте, ти там швидко прочитав, і ти вже зрозумів, про що тут контекст. А англійською, ну, мені особисто, було трошки важко, тому що я мав розуміти все, що я читаю, щоб потім я міг це якось розказати, або пояснити, або зробити якісь вправи, тести. Ну, тобто ти маєш повністю, англійською є таке слово comprehend, тобто розуміти, що ти, яку інформацію ти отримаєш. Тому я би, напевно, сказав, що ідеально це від 6,5 до, ну, і вище мати рівень англійської мови, щоб вчитися. Так, добре. А ви відразу після школи пішли навчатись до Канади, чи ще навчались десь в Україні? Ні, я закінчив. Я закінчив міжнародні відносини, бакалавр в Одесі. Тоді мені цікаво порівняти українське, да, вища освіта і канадське. Наскільки вона відрізняється? Бо багато людей, наприклад, таких як я, яка вже отримала в Україні вищу освіту, і я зараз хочу також тут піти до коледжу. Що взагалі, наскільки воно різне і наскільки воно відрізняється? І де все-таки вам було легше та цікавіше? Я би сказав, що деякі моменти схожі, деякі відрізняються. І конкретно про те, що відрізняється. По-перше, в Україні у тебе є така можливість, що ти можеш, наприклад, якщо ти не набрав балів протягом року, ти не набрав 100% або там скільки мінімально, 60-75 набрав, то у тебе є варіант, наприклад, піти на іспит. Ну, у мене так було, наприклад, в коледжі, точніше в університеті в Україні. А тут такого нема. Тобто у тебе є 100% і ти маєш набрати ці бали протягом року. Якщо ти не набираєш, то ти фейл. Ось, наприклад, у нас було таке, що у тебе там є різні завдання протягом року, і також там є midterm, тобто іспит посеред року і іспит кінцевий, в кінці року. І якщо ти там не набираєш ці бали, то ти нічого не можеш зробити з цим. І це дуже велика така проблема. Багато хто не здають конкретний предмет, а це означає, що тобі не дадуть потім диплом, або ти на наступний семестр маєш брати цей предмет, ну, другий раз, і ти за нього маєш платити, у тебе більше навчання. Це зайві проблеми. Зрозуміло, що це не дуже, якби, приємно. Ще такий момент – це плагіат, наприклад. Тут дійсно, я, якщо чесно, не вірив,
але дійсно вони слідкують за плагіатом. В Україні теж слідкують, але не так. Ти навіть якщо тебе спіймали на плагіаті, якщо він не такий жорсткий, то в принципі ти можеш якось вирулити, щось придумати. Тут ні, вони тобі просто не зарахують це завдання, і їм все одно. Ти нічого з цим не зробиш. Ось ще такий момент, це те, що я б сказав, що тут більше діджиталізація, аніж в Україні. Хоча, може, зараз все змінюється. Тобто, я коли навчався 4 роки тому, 5, може, зараз в Україні змінилося, але на той момент я можу офіційно сказати, що у мене так було, що у нас ніякої діджиталізації взагалі в Україні не було. Тут у мене, наприклад, був додаток від коледжу, у мене були всі завдання онлайн, у мене всі бали, які я отримував онлайн, у мене були дедлайни онлайн. Тобто я мав завантажити онлайн завдання до якогось там часу. І якщо ти завантажив пізніше, то все з тебе там знімає там першу годину там 10% і там більше ще знімають з тебе балів. Якщо ти там запізнився там на 5 годин або більше, то може взагалі не зарахувати це завдання. Так, ось такі, наприклад, моменти. Ну щодо життя, то звичайно тут гуртожитки набагато краще, ніж в Одесі. Я не знаю, може там в Києві або у Львові кращі гуртожитки, але може тут є гірші, але я жив в дуже гарному гуртожитку, там все є, все нове. Ти живеш по факту в двокімнатній квартирі, і у кожного своя кімната. А те, що в спортивному, наприклад, плані, якщо ти вчишся там 3-4 роки в коледжі, ти можеш по спорту там дуже гарно займатися, тому що є багато різних команд, тобто різні напрямки розвитку спортивного, якщо там дітей хтось хоче віддавати, так? Тобто ти там можеш і на волейбол піти, і футбол, різні види спорту, і це прям команди. Створені команди, які грають між університетами, тому що я пам'ятаю, ну я просто грав у волейбол, і я пам'ятаю, як у нас це було не дуже серйозно. Тут, ну в коледжі, в якому я вчився, це було доволі таки на серйозному рівні, хоча це був не найкращий коледж. Ну, звичайно, що є набагато дорожчі та кращі коледжі, особливо там в Торонто. Ну і щодо списування, наприклад, можна теж поговорити про це, тому що ну, в Україні ну, можна списувати, давайте будемо чесні, так? Тут, я не знаю, може це нас так налякало, але стрьомно було списувати. Тому що у тебе нема варіантів, якби, якщо ти спишеш, то тобі просто не зарахують. Тобто не те, що у тебе там знімуть бал або ще щось, ну тобі просто не зарахують. І я так розумію, щодо порішати, тут взагалі без варіантів, так? Так, порішати... Це або дуже високо треба йти, угу. або неможливо. Ну, я не знаю, у нас, я не знаю, щоб у нас хтось щось вирішив. У нас, звичайно, всі закінчили, але це я не чув взагалі, щоб хтось щось рішав. Також для тих, хто зараз шукає собі імміграційного консультанта і знаходиться на території Канади, хочу вам порекомендувати українську компанію, яка якраз і займається подачею на піар тут в Канаді. Компанія називається UB Canada. Ви можете прийти за посиланням до цього відео та заповнити безкоштовну оцінку шансів до імміграції, де вам все розпишуть, розкажуть, які документи вам необхідно, скільки вам ви маєте платити за все. Також вони співпрацюють з імміграційним консультантом і беруть зовсім невеликі гроші за свої послуги. Тому, якщо вам це цікаво, приходьте, заповнюйте анкету. І, крім того, я також вам надаю свою знижку на їхні послуги, а саме $500 за промокодом «Канада деталі». Тому беріть промокод, заповнюйте анкету, якщо ви на території Канади та плануєте подаватись на піар, і користуйтесь. Далі, щодо, ви казали, гуртожитка. Ви жили в гуртожитку. Наскільки це дорого? Скільки ви платили за свій гуртожиток? Так, я платив на той час десь $800. Це доволі таки гарна сума, тому що якість гуртожитка дуже висока. Там є магазин, там є, наприклад, у мене був Subway, тобто якщо ти хочеш поїсти, ти можеш поїсти. Там є спортивний зал, у тебе є доступи, все, у тебе територія закрита.
у тебе є консьєрж, який слідкує, всі по карточкам проходять. Ну, тобто, це, як я вже казав, це діджиталізація, вона була дуже, дуже зручна. По часу в день скільки годин ви проводили у себе в коледжі? Бо, наприклад, в Україні залежить від університету. У мене там було 4 пари на день, у когось їх 8 на день. А ви скільки тут проводили? З 8:30, напевно, ранку до 3-4 я проводив. Питання в тому, що, наприклад, у мене були такі пари, що це була подвійна пара. Тобто в мене і було там 3 предмети, наприклад. Але один предмет йде 3 години. Або там 2,5-3 години, ну це дуже... Ось про що ви казали, коли англійська мова, ти сидиш і ти постійно напрягаєшся, щоб англійську мову розуміти. Тобто, ну це залежно, звичайно, від рівня англійської мови у людини, але мені здається, якщо ти там з України приїжджаєш і у тебе англійська не перша мова, але або у тебе не настільки високому рівні, що ти майже там native speaker, тобі дуже навантажує мозок постійно думати про англійську мову. Навіть якщо ти першу годину, таку першу-другу годину сидиш нормально, можеш все розуміти, у тебе немає навантаження в плані того, що ти звертаєш увагу там на слова або на конструкції, або ще щось, але потім ти вже просто перестаєш настільки гарно розуміти. Мозок просто не хоче сприймати, дуже важко і англійська плюс інформація. Навіть в українській важко висидити багато пар, вже складно. Далі наступне. А тут ще англійська. Да, ще й плюс англійська мова. І ніхто ж не зупиняється, щоб тобі трохи поповільніше, щоб ти зрозумів, ну, як, так, що. Тут, да. Ніхто це робити не буде. І наступне таке питання. Коледж чи університет? Що краще обрати? Це залежить від того, які цілі. Тому що коледж – це більше практично, університет – це теоретично. Просто ти в університеті, наприклад, не можеш піти на ті спеціальності, які ти можеш піти в коледжі, і все. Тут, насправді, у нас просто трошки неправильне розуміння того, що таке коледж і що таке університет. Ну, наприклад, у мене так було, може це я такий. Але у мене теж те питання було, в чому різниця. І я, насправді, на той момент я теж не міг таки зрозуміти, в чому різниця. Але у нас коледж – це типу школа. А тут коледж – це університет. Просто це університет з практичними спеціальностями. Тобто, наприклад, відеомонтажер. Ти не можеш піти в університет навчатися на відеомонтажера. Ну, може і можеш, але у більшості це такі теоретичні, наприклад, якщо ти в коледж підеш, навряд чи буде там філософія якась або математика. Ну, може математика і буде, але як філософом або літератором, можна так казати. Ну, ти навряд чи знайдеш спеціальність в коледжі. Тут нема того, що краще. Тут питання в тому, просто яка у тебе спеціальність. Ще таке питання. Кажуть, що канадський роботодавець більше охоче буде брати все-таки випускника з коледжа канадського, ніж українця, який має величезний досвід роботи, але не в Канаді. Канадський досвід роботи – це дуже важливо. Український досвід роботи – так. У тебе є досвід. Типу, ти розумієш, як працює, але, звичайно, треба канадський досвід. І, скоріш за все, якщо може... Ну, в залежності, звичайно, від спеціальності, але, скоріш за все, якщо прийде людина, у якої є канадське навчання, і людина, у якої просто є український досвід, але в Канаді вона навчалась і в Канаді немає досвіду, то, скоріш за все, я думаю, що візьмуть людину, яка в Канаді навчалась. І от ви вже закінчили там коледж в Канаді, працюєте. Чи не шкодуєте, що ви пішли саме навчатися? Чи наскільки воно вам щось дало в житті? Ну, я ж кажу, що я хотів навчатися. Тому якби я не жалкую, що я навчався. І для мене навчання це було як спосіб еміграції. Тому я не жалкую, але щодо того, що мені щось саме навчання дало, я би, напевно, не сказав. Але ті, хто буде, ну, а може я просто неправильно зробив деякі речі. Я думаю, що коли ти навчаєшся, треба як можна більше отримувати зв'язки, підтримувати зв'язки. Є такі ще штуки, що в Канаді зв'язки – це найголовніше. І більше того, навчаючись в коледжі, ти будеш отримувати connection українського ком'юніті. Я нічого не маю проти українського ком'юніті або там
Ну, ясно, що багато хто тут російською розмовляє, тобто там навіть це я не про росіян кажу, а про грузинів, наприклад, так. І щоб виходити з цього ком'юніті, коледж – це супер місце, де можна це зробити. І більше того, ти можеш зайти в ком'юніті інших країн. Тому що зазвичай в коледжах навчається дуже багато іноземців. І це, я вважаю, що дуже такий гарний момент, на який треба звертати увагу. І навіть якщо ти не комунікативна людина, інтроверт, то тут трошки про це треба забувати. Тому що, наприклад, дуже багато вакансій на ринок вони з'являються просто, щоб бути, щоб показати, що це fair market. Але насправді це не так, тому що дуже багато вакансій закриваються або зсередини, або по знайомству. Кумівство в своїх так. Найкращих проявах, так. Так, на жаль, це так і є. І тому я вважаю, що одна з причин, чому важко шукати роботу. Угу. Ну, і, звичайно, багато людей, не так багато вакансій. А, забув, до речі, такий момент сказати, що книжки. Це до навчання, що треба купляти книжки, хоча це дуже дивно, так? Чому не можна завантажити книжку? Не можна. Дійсно, її не знайдеш. Ми скільки намагалися не витрачати на книжки там по 100-150 доларів, але у тебе немає варіантів. Дійсно, тобі треба купляти книжки. Це такий дуже для мене був цікавий момент в плані того, що ти не звик до цього в Україні, і ти такий, як я можу стільки витратити на звичайну книжку. Зрозуміло. Ну тоді я вам дякую. Дуже цікаво було особисто для мене. Я думаю, для всіх людей також буде цікаво, хто збирається взагалі вступати в Канаді і навчатися. Такі інсайди, знаєте, які важко знайти насправді в інтернеті. І ще й українською мовою, то це взагалі.